Як зварити пельмені? Набираємо половину кастрюлі води і ставимо на вогонь. Желательно чимось накрити, щоб скоріше закипятилась вода. І ждам. Тепер закидуємо пельмені. Варимо їх протягом 10-15 хвилин. Та перемішуємо ложкою. Коли пельмені будуть готові, вони спливуть наверх та буде відповідний запах м'яса. Можна їх вже виймати на дуршлаг, сіювати воду і закидати масло в посудину, там де вони будуть заходити. Закидаємо пельмені в посудину та кидаємо трохи масла. Потім ми кидаємо трохи солі. По бажанню перцю. Трошки щепоточку. Приємного апетиту.